І люди добрі, і двори гарні. У Чернівцях представили новий проект «Виживуть тільки сусіди», мета якого – налагодити стосунки між мешканцями будинків. Більше про ініціативу та чи використовують досвід добросусідства жителі нашого міста – дивіться за мить. Школу культури сусідства представили у Чернівцях. Серце Буковини стало третім містом в Україні, де мають намір долучитися до цієї ініціативи. Ми займаємося розвитком якраз культури сусідства, тому що є культура водіння, є культура харчування. Про це люди розуміють, що треба харчуватись правильно, треба там на вулиці так авто там паркувати десь і щоб правила там не і поважати. Є така ж культура сумісного проживання, культура сусідства. Як налагодити добру комунікацію між мешканцями будинку і бути у хороших стосунках з сусідами, знає на щуток пані Людмила. У нас навесні, влітку і осінь у нас дуже красивий двір. Всі приходять відпочивати у наш двір, тому що він дуже ухожений, весь в квітах, дерева, у нас площадка хороша для дітей. Займаємося зараз під'їздами. Ідея створити такий проєкт, якому вдалося виграти грант Українського фонду культури, виникла у Дмитра 4 роки тому. Чоловік і сам є головою ОСББ у рідній Одесі. Ми зробили ОСББ так, щоб відстоювати свої інтереси, але треба теж свій простір, свій дім, двір розвивати, тому що не можна чекати, що хтось прийде, чи президент, чи будівельна компанія, чи депутати, що зробить за тебе і для тебе. Єдина можливість побачити зміну у себе за вікном – це розвиток культури добросусідства, кажуть організатори. Найперше – це комунікація між мешканцями, бо дуже часто, на жаль, люди мешкають в одному домі, але не знають, як звати один одного. Ми хочемо показати приклади, що коли люди спілкуються у своєму дворі, помешканні, вони більш довіряють друг другу. Коли ми довіряємо друг другу, то в нас навіть нові проекти з'являються. До слова, за допомогою цієї програми вдалося поєднати людей з таких куточків України, як Херсон, Запоріжжя, Одеса та Чернівці. Роман Сидор, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.